розстріляє летить. Замітіть, коли ми розстріляє, чарівна починається мить. Рік новий, новий рік наступає. Ось ялиночка стоїть і блищить вогнями. Це красуня лісова святкує разом з нами. Тож давайте всю хвилинку привітаємо ялинку. Нашого садочку свята, веселяться всі малята. Вдруг прийшла до нас ялинка вся у кольках та сніжинках. У ялиночка. У ялиночка на ручка, замість бантиків колючки. Ти ялинка не коли, краще з мами потрібно. Ну,
дружбу танцювати. Де наші ялиночки? Почекаємо, ялиночки. Ялиночки, зайчата. Де зайчата? Будь ви танцювати наші зайчата, плачучи. Зайчата, танцюємо. Дивіться, ви їхали. Що ж ця оця ялиночка? Ось така ялиночка гранить. Побіжіть до мами, давай. Yeah.
Почесалась. Діти, ну маємо Дідуся Мороза. Кличемо. Курделиця, прийшла вітати вас. Курделиця назад, бо вліза, то писа сама, зимонька зима. Дві очі хоча і сати, і нів, то довімось не свія, ста так красиво. Ти приносиш разом, давай. Ти приносиш. Ти дашок. Ти дашок. Та виснамка. Усім? Що? Не забудь не свято! Молодці, я усюди побачаю і сніжком все засипаю. Бачу тут біля ялинки, ой, дівчатонька, сніжинки. А ну, дівчатоньки, вставайте сніжинки. І танок свій закрушляйте. Я сама шукаю. Молодці, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені на темрі.
ми всі на Дідуся Мороза? Чи не знаєш, де він подівався? Чому він до нас не йде? А я знаю. Дідусь Мороз зараз дуже зайнятий. Він готує для малят подарунки, а я завітала до гості у вас, щоб подивитися, а готові ли ви зустрічати Дідуся Мороза? Діти, ви готові? Ми готові! Зараз я подивлюся. Ліночка в нас є, гостей в нас багато, готові, а вже ж готові, зимонько зима. Так. А яке ж свято, бізнес. Діти, я думаю, Дідусю Морозу будуть до смаку маленькі, жовтенькі, гарненькі мандаринки. Діти, не до смаку мандаринки, біжіть до любить мене. Мандаринки, Мороз. Любить. Біжіть до мене, мандаринки. Ой, які гарненькі в нас мандаринки. Зустрічаємо. Ви мандаринки, бо ви знали, яке ж це свято, да? А далі. Дуже люблять нас. Молодець, люблять нас малята. Всі молодці. І не тільки, так? Все, будемо танцювати. Thank you.
Дідусь Мороз? Пора вже йому, мабуть, пісню «Закличку» співати, щоб він до нас зайшов, так, малята? Заспіваємо? Забарився, да, діти? Може, він заблукав? А хто йому допоможе? Надо йому дорогу. Очистити від снігу. Да. У нас є сніговики? А ще ж є. Де наші гарненькі сніговички? Все. Новий рік! Новий рік!
Тимофій, гарно. Рука, а то дідусь старий, давай. Не дочуваю. Давай разом. За вікно. Парень, ти знаєш сніжки? Прибирай. Дідусь, летять сніжинки. Бальбо, немножко ушли. Скажи, що нас бальбо. Зарезайте, що ви ми щасливі. Молодці, побіжали на місця. Ти молодці. Молодці. Поліночка хоче розказати вірш. Ну давай, грохай. Молодці, розкажи, розмовляй. Дід Мороз так видить. Ми потім розкажемо тебе, дід. Ні, вже що розповідати. Ми потім розповімо. Так, молодці, малята. А тепер нам час потанцювати. Так, ми любимо танцювати. Будемо танцювати. Діти, давай. Діти, давай. Ніколи робимо голову. Будемо танцювати. Дякую.
Нехай життя із кожним кроком важів наповнює скарбами.
Хай сонечко радо вас вітає, і кує зазуля багато-багато літ. Здоров'я пишним караваєм приходить не тільки на свято, але й в будні. Ми вас вітаємо. Діти, дякую.